ми чітко заявили, що ми маємо оцінити роботу кожного з міністрів в так званому коаліційному уряді. А я хочу нагадати громаді, що від Народного фронту у нас всього-навсього 3 міністри в уряді, а уряд є коаліційним. І ну, нібито він є професійним, а не коаліційним. Його затверджувала коаліція, я в цьому плані намагався. А там є представники від Народного фронту і представники від інших політичних сил. Тому і це є спільна відповідальність, а не тільки Народного фронту. І ми наполягаємо на тому, щоб при звіті уряду ми заслухали кожного міністра і дали йому відповідну оцінку. І якщо за результатами звіту кожного окремого міністерства міністр не справився з поставленими перед ними завданнями, тому в даному випадку такий міністр не може бути на відповідній посаді. І ми також на цьому наполягали. Також ми наполягали на тому, щоб фракції коаліції звернулися і поставили на питання щодо доукомплектації уряду, тому що там є 5 вакантних посад, які на сьогоднішній день потрібно заповнити. Слід зазначити, що це відповідальність абсолютно всіх, не тільки уряду, не тільки Верховної Ради, а й президентської вертикалі. Тобто це відповідальність абсолютно всіх. Тому що тут можна багато сперечатися з приводу того, хто щось зробив або не зробив, але з одного боку, в парламенті зараз знаходиться близько 300 законопроєктів уряду, яких так і не розглянули на виконання коаліційної угоди. Ми можемо звинувачувати як депутати уряд, але маємо висловити претензію до себе особисто.